невчасно. Незрозуміло, як це працює. На всіх не вистачить. Депутати про президентську 1000 для вакцинованих. Російський газ чи захист України? Борис Джонсон попереджає Євросоюз про наслідки гібридної політики Москви. Лідерство без торгових воєн і конфліктів. Про що 3 години говорили очільники США та Китаю? Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про найважливіші новини за день. Мене звати Ольга Сас. 9 порушень режиму припинення вогню, 4 з яких із застосуванням забороненого озброєння. Такі на цю годину фронтові зведення від штабу ООС. Найгарячіше було біля Новотошківського. Там противник тричі атакував із артилерії калібру 152 мм і гранатометів різних систем. Під вогонь ворожої артилерії також потрапили наші позиції біля Новозванівки. В районі Мар'їнки та Новоолександрівки ворог бив із мінометів 82-го та 120-го калібрів. Одного армійця поранено, стан його здоров'я задовільний. Із передової репортаж Ігоря Левенка. За вчорашній день, за вчорашній вечір, вніше десь з пів-п'ятої вечора, це от ми сьогодні зранку таки назбирали. Скалки від мін і снарядів, від яких не рятує жоден бронежилет. Вони прилітають десь недалеко. Бронік, не каска вони не спасають, тому що вони прилітають наскрозь. Стараємось менше пересуватися, тому що Це Луганщина, район містечка Золотого. Останнім часом у фронтових зведеннях його згадують ледь не щодня. І бійці кажуть, так, тут неспокійно. Температура повітря знижується, а от градус бойових дій зростає. Банально, от сліпий обстріл, така шальна куля може прилетіти також. Небезпека є, безумовно, кожного дня, ми все-таки на фронті, як ніяк, але... Але солдати кажуть, вони тут для того і стоять, аби безпечно було за їхніми спинами. Чітко виконують свої завдання, спостерігають фактично кожні декілька хвилин, змінюючи позиції. І якщо це нічний час, то це за допомогою тепловізорів і за допомогою приладів нічного бачення. Тому так, щоб вони якось пройшли непоміченими, шансів фактично немає. А це вже Донеччина. Світлодарська дуга. Тут гримить від ранку і до ночі. Години з 5-ї вечора позиції огортає непроглядна темінь. Бійці в окопах орієнтуються на слух. Крики тварин, шарудіння, хрускіт гілок. Увагу привертають найменші звуки, які для нас пролітають повз вуха. А якщо непроханий гість буде лізти? Зразу відкриваю вогонь. Без попередження, без нічого. Одного гостя солдат у цей момент помічає, але по ньому стрілити рука не підіймається. Так а чого по ньому стріляти? Безобідно. Безобідний кролик. В одному місці з'являється. В основному посадочку прибіжить. Там, не знаю, щось поїсти пошукає. Значно гірше, коли починають турбувати мешканці окопів, що навпроти. Тоді армійці мусять відповідати всіма наявними засобами. Опа. І що це? Це кинули вога із підствольного гранатомета. Ворог підключив, щойно підключив стрілецьку зброю. І є вірогідність того, що буде розпочати стрілецький бій. Присядь. Війна триває. З українського боку ніч на передовій минула без втрат. Із Донбасу Ігор Левенок, Богдан Савроцький, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. МЗС України зробило різку заяву у відповідь на указ Путіна. Кремль прирівняв товари з ОРДЛО до російських і доручив уряду скоротити їх допуск на ринок, спростити їх допуск на ринок Росії. Вітчизняне МЗС передало росіянам ноту протесту. Такі дії розцінюють як грубе втручання у внутрішні справи України та порушення норм міжнародного права. Такі заходи, йдеться в заяві, яскраво демонструють цілеспрямовану політику Росії з затягування тимчасово окупованих територій України до свого економічного, політичного та інформаційного простору. А також суперечать мінським домовленостям та угодам в нормандському форматі. Новопризначений міністр оборони України Олексій Резніков зустрінеться з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Переговори відбудуться у США цього тижня, повідомив речник американського оборонного відомства Джон Кірбі. За його словами, Резніков приїде у Вашингтон для ознайомчої зустрічі, під час якої сторони обговорять ситуацію з регіональною безпекою.
Газова пауза. Німеччина тимчасово припинила сертифікацію «Північного потоку-2». Причина юридична. Згідно із законом, оператор «Другого потоку» повинен створити дочірню компанію, яка керуватиме німецькою частиною газогону та передати їй основні активи і кадрові ресурси. Після цього процедуру сертифікації буде продовжено. На тлі останньої новини ціна на газ у Європі перевищила $1000 за кубометр. Євросоюзу доведеться вибирати між російським газом та захистом України. Так вважає британський прем'єр Борис Джонсон. Тему гібридної агресії Москви порушив на Раді Євросоюзу сьогодні і генсек НАТО. Більше подробиць у Олени Абрамович. Не тому, що хоче стати ворогом Росія, а через те, що бореться за демократію і свободу. Так пояснив свою критику щодо газогону «Північний потік-2» британський прем'єр Борис Джонсон. Урядовий офіс опублікував його промову, де він попереджає європейських колег. Вони на слизькій доріжці. Сподіваюся, інші європейські країни усвідомлять, що невдовзі постане вибір між спрямуванням дедалі більшої кількості російських вуглеводнів у нові гігантські трубопроводи та захистом України і обстоюванням справи миру та стабільності. Питання миру і стабільності в Україні порушив перед Євросоюзом генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він прибув на засідання міністрів оборони ЄС, щоб повідомити про накопичення російських військ поблизу українських кордонів. Зараз надзвичайно важливо дати Росії чітко зрозуміти, що вона має знизити напруженість і уникати будь-якої ескалації в Україні та навколо. Союзники по НАТО і надалі уважно відстежуватимуть ситуацію та надаватимуть політичну і практичну підтримку Україні. Як саме НАТО та ЄС можуть відреагувати на можливе загострення, генсек не уточнив, проте пояснив, саме через російську агресію щодо України союзники посилили свою присутність у Чорноморському регіоні та на східних кордонах ЄС. І бойову готовність теж. Пообіцяли підтримку Україні напередодні і Франція з Німеччиною. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба провів зустріч із колегами з цих країн. За його словами, вони пообіцяли дати знати Кремлю, що будь-які провокації матимуть жорсткі наслідки. Із Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Каміння, газ і водомети. Ситуація на білорусько-польському кордоні щонедень то напруженіша. Про чергову спробу штурму, переговори Меркель із Лукашенком і підготовку нових санкцій ЄС проти Білорусі – Тетяна Логунова. У польських прикордонників летить каміння та палиці. Вони відповідають сльозогінним газом. Так розпочався сьогоднішній ранок на рубежі. Мігранти, які ночували просто на КПП «Брузги-Кузниця», укотре спробували зламати паркан і прорватися. Щоб зупинити натовп, поляки застосували водомети. Після цього мігранти покинули територію пропускного пункту і повернулися в табір. Спроби зламати огорожу фіксували і вночі. Щоправда, робили це не біженці, а білоруські силовики. Принаймні, це стверджує Міністерство оборони Польщі. На оприлюднених відомством кадрах чоловік у білоруській військовій формі намагається зруйнувати паркан. Як врегулювати ситуацію на кордоні? Чіткого плану і досі ні в кого немає. Напередодні увечері Ангела Меркель уперше після президентських виборів у Білорусі поговорила з Олександром Лукашенком. Телефонна розмова тривала майже годину. Конкретних результатів немає. У Берліні та у Мінську повідомили, політики обговорили напружену ситуацію на кордоні і необхідність надання біженцям гуманітарної допомоги. І домовилися підтримувати контакти щодо цього питання. Сама Меркель телефонної розмови не коментувала, на відміну від Лукашенка. Той сказав, що запропонував канцлерці якийсь свій варіант виходу з кризи. З цими людьми треба немедленно щось вирішити. З цим я внес пропозицію. В целом по развязке ситуации. Не буду его сейчас конкретизировать. Мы договорились с Меркель, что мы не будем пока об этом говорить конкретно. Она попросила время, паузу, для того, чтобы обсудить это предложение с членами Европейского Союза. Хорошо.
Чи розглядають у ЄС пропозицію Лукашенка, невідомо. Наразі в Брюсселі готують новий пакет санкцій проти Білорусі. Складають список фізичних і юридичних осіб, яких покарають за створення штучної міграційної кризи. Доєднатися до санкцій планують і Сполучені Штати. Тетяна Луганова, В'ячеслав Фролов. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Хто в ЄС, а хто й додому. Близько 200 вихідців із Іраку заявили про бажання повернутися на батьківщину. Група мігрантів, які прибули в Білорусь для перетину польського кордону, тепер просять у свого посольства відправити їх додому. Серед прохачів – сім'ї з дітьми та подружні пари. Поки що вони в Мінську. Дипломатична установа, що міститься в Росії, на четвер планує евакуаційний рейс. Понад 16 тисяч українців минулої доби захворіли на ковід, одужали майже 22 тисячі. 838 людей померли. Найбільше заражень у столиці, на Дніпропетровщині та Одещині. Із четверга в червону зону війде Вінниччина. Натомість Луганщина, Херсонщина і Волинь незабаром можуть перейти в помаранчеву. У цих регіонах поменшало інфікувань і пацієнтів у ковідних лікарнях. 1000 гривень вакцинованим. До парламенту внесли законопроєкт, який має заохотити українців імунізуватися і водночас підтримує бізнес, що найбільше потерпає від карантинних обмежень. Але обранці документу вщент розкритикували. Досі так і не зрозуміло, як це працюватиме і чи вистачить на всіх грошей. А ще від сьогодні парламент запрацював як ТРЦ або спортзал. На вході обов'язковий ковід-контроль. Про все докладніше розповість Яна Танчак. Відтепер, щоб потрапити на роботу, депутатського посвідчення недостатньо. Найголовніший документ на сьогодні – сертифікат про вакцинацію. Але щоб обранці не товклися на вході, щоразу відкриваючи дію, їм на підтвердження, що вони щеплені, видали спеціальні картки. Перепустку нам таку видали. А є термін дії перепустки? 11 червня 2022 року. Нині щеплені трохи більше 80% нардепів. Решту пускають за негативним ПЛР-тестом або ж довідкою про одужання. Отже, усі зібралися в сесійній залі і нумо заохочувати до імунізації інших громадян. 1000 гривень для двічі імунізованих. Найгарячіша тема в парламенті. До Верховної Ради внесли відповідний законопроект. Визначили як невідкладний і розглядатимуть за скороченою процедурою. Найімовірніше, ухвалять документ у четвер. 1000 на руки українці не отримують. Це своєрідний депозит, який можна буде витратити на похід у кіно чи на концерт, на абонемент у спортзал або на подорож у межах України. Це саме ті галузі, як запевнили в Офісі президента, що найбільше постраждали від карантинних обмежень. Перелік окремо, що визначатиме Кабмін. Людина повинна отримати сертифікат, вона повинна пред'явити цей сертифікат. Потім бізнес повинен цей сертифікат пред'явити і поміняти його на гроші. Є певна механіка. Але до таких ініціатив у народних обранців запитань чимало. Які концерти можуть бути в селі? От я не розумію. Чи який відпочинок? Люди там ніякі відпочинки не їздять. Вони важко працюють, і їм потрібно купити ліки і продукти харчування. Знову ми знаходимося в режимі піар-акції. Проводити масову вакцинацію в період епідемії, загострення, це за посвідченням наших епідеміологів, це просто додаткова небезпека для людей. Скільки людей зможе отримати по 1000 гривень, якщо виділити всього 3 мільярди? Це 3 мільйони людей. На сьогодні у нас вже є 9 мільйонів вакцинованих. За пришвидшеною процедурою у Верховній Раді вирішили розглянути і законопроект, який спростить закупівлю кисневих концентраторів. На ці потреби раніше депутати виділили 800 мільйонів гривень. Яна Танчак, Анна Каменєва, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». П'ятеро жінок пенсійного віку загинули під час пожежі в будинку для літніх людей у Дніпрі. За попередньою версією, отруїлися вони чадним газом. Усього в будинку було 30 людей та адміністраторка, її поліція затримала. Пенсіонерів, які тут проживали, розвезли до інших будинків для літніх людей, декого забрали родичі. За їхніми словами, жодних нарікань на утримання стареньких не було. Утім, у соцслужбі заявили, заклад працював без жодних дозвільних документів. Нам нічого не відомо про цей заклад. Він працював нелегально. Він не був зареєстрований у реєстрі надавачів соціальних послуг. Це було підтверджено оглядом місця події. Скоріше за все, що причиною смерті є отруєння угарним чадним газом. А що саме горіло? Електропроводка. Порушено кримінальне провадження за статтею 270 частиною 2 Кримінального кодексу України. Воно передбачає покарання у виді до 8 років позбавлення волі.
70 людей залишилося без даху над головою через нічну пожежу в Харкові. У середмісті горів старий будинок. Гасили до самого ранку. Водою залили всі квартири з 6 до 1 поверху, тож оселі тепер непридатні для проживання. Куди переселити людей і чиїм коштом відновлять житло – про все це Світлана Шикера. Володимир намагається врятувати бодай щось зі своєї затишної квартири. Каже, вночі родина заледве встигла вискочити, коли побачили відблиски вогню на сходовій клітині. Ми успіли вибіжати на вулицю. Телефон автоматом з собою взяв. Документи потім знайшли. Як бачите, все остальне в стані ніякому. У будинку дерев'яні перекриття, які геть вигоріли. Ось тут було горище будинку, дах вигорів вщент. І через отакі прогарки видно квартиру на 6-му поверсі. Квартиру Катерини повністю залило водою, коли гасили вогонь. Нас вже пустили взяти перше необхідне. Ми уходили, відсюди полилось прямо по центру кроваті, ну, такого діаметра вода. Повністю непридатні для життя 30 квартир із 6 до 1 поверху в двох під'їздах. Мокрою дранкою зі стелі вкрита підлога кожного з помешкань. Тут гіпсокартон, тут упав, все обірвалось. Мешканці кажуть, палала ліфтова шахта, хоча ліфт не працював уже 2 роки. Рятувальники називають 2 попередні версії пожежі. Одна з них – це занесення відкритого джерела вогню, а друга – це теплові прояви електричної енергії. Коротке замкнення. Без даху над головою залишилися 70 людей. 10 поселили в соціальному готелі. Житимуть там коштом міськради, доки відновлять їхній будинок. Зробити це також обіцяють за рахунок міського бюджету. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Червона зона як сигнал до дії. У Черкасах із впровадженням жорстких обмежень приміські перевізники різко підвищили вартість проїзду у маршрутках. У середньому на 5 гривень. Для жителів навколишніх сіл це стало справжньою несподіванкою, адже про таку цінову трансформацію перевізники не повідомили ні людей, ні сільради. По жителях сусідніх із Черкасами сіл вдарило не лише впровадження червоної зони, а й здорожчання проїзду при міському транспорті. Пані Ольга на роботу добирається маршруткою із села Червона Слобода. Це 15 кілометрів від обласного центру. Каже, у понеділок ледь не залишилась на зупинці, бо несподівано дізналась, що квиток подорожчав аж на 5 гривень. Людина заходить, і вони ж білети не дають, і говорять, 20 гривень, сьогоднішнього числа 20 гривень. Люди дають 15, а потім шукають ще 5. Я на роботу їжу кожен день, це 40 гривень тільки на проїзд. Якщо 20 днів, то це вже 800 гривень. Ця маршрутка курсує через Черкаси з села Руська Поляна до Червоної Слободи. Увага медійників, екіпаж явно не радує. Причин здорожчання ж проїзду кондуктор не знає. У мене є тільки завірені ціни з печаттю, розпорядження все в начальстві. А хочу подивитися, яка вартість квитка у вас написана на квитку. У сільраді Червоної Слободи про підвищення вартості проїзду дізнались вже по факту. Жоден із 6 перевізників про такі цінові кульбіти тутешню владу не інформував. На мою думку, що попередження повинно бути за якийсь певний період зарані, а не знавати про це в засобах масової інформації, і ціна повинна бути обґрунтована. Із автопарку пані Олени 30% автобусів працює на приміських маршрутах. Директорка каже, це вимушений захід, бо останнім часом у ціні підскочили паливо, світло та витратні матеріали. У мене пройшло 9 місяців. Ми порахували свої видатки. Ми зрозуміли, що нам або зупинятися, або піднімати квиток. Я не зобов'язана їх повідомляти офіційно. Вони їх не затверджують, вони їх не піднімають. Ще 5 років тому ціну проїзду в заміському транспорті визначали держадміністрації. Тепер втручатися в господарську діяльність приватників їм зась, пояснюють у Черкаській ОДА. Підприємці самі встановлюють вартість квитка, щоправда, за усталеною методикою. На дану хвилину є методика, розроблена в 2009 році Міністерством транспорту, і перевізники зобов'язані цією методикою керуватися. І в обласній адміністрації вже планують перевірити, чи обґрунтовано підприємці підняли ціни. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси.
Запчастин до важкої техніки майже на 500 тисяч гривень намагалися незаконно продати в Миколаєві. Місцевий бронетанковий завод саме виконує держзамовлення, а двоє підприємливих працівників вирішили на цьому нажитися. Підробивши документацію, зі складів підприємства вони збували деталі та агрегати для БТР і БРДМ, які призначалися для ремонту військової техніки ВООЗ. Зловмисникам завадила СБУ. До Міхаїла Саакашвілі не пустили українського омбудсмена Людмилу Денісову. Про це вона повідомила у Фейсбуці. За словами Денісової, причину відмови Міністерство юстиції пообіцяло повідомити згодом у листі. Нагадаю, проти екс-президента Грузії, українського громадянина Міхаїла Саакашвілі, порушили низку кримінальних справ. Зокрема, щодо незаконного перетину державного кордону. У цій справі у Тбілісському міському суді триває судовий процес. Загострення ситуації в Нагірному Карабаху. Другий день поспіль Азербайджан та Вірменія звинувачують одне одного у провокаціях. У Єревані заявили, що азербайджанські військові зайшли на територію країни на одному зі східних відрізків кордону, проте в Баку цю інформацію спростовують. Кожна зі сторін виступили з повідомленнями про обстріл з боку противника, зокрема, з тяжкого озброєння. Це перше серйозне загострення в регіоні з середини літа. Онлайновий саміт. 3,5 години проговорили лідери США і Китаю, але не особисто, через відеозв'язок. Про що сперечалися та про що домовилися Джо Байден і Сі Цзіньпін, Дмитро Онопченко стежив за перемовами. Байден біля екрана в Білому домі, на лінії Пекін. Це ще не особиста зустріч, але вже і не телефонний дзвінок, коли обличчя співрозмовника не бачиш. Незвично, зате ефективно. У нових коронавірусних реаліях тепер саме так вирішують проблеми між країнами. У Білому домі повідомили, політики проговорили більш, ніж планувалося. Враховуючи перерви, вийшло понад 3,5 години. Розмова була, цитую, шанобливою та водночас дуже відвертою, без натяків. Теми стосувалися того, і це цікаво, як двом сильним країнам залишатися суперниками, це буде, але не перейти межу, не стати ворогами. У Білому домі пояснюють, Байден і Сі шукали захисні механізми, щоб змагання США і Китаю в економіці та світовій політиці, а воно було і буде, не ставало руйнівним, не викликало торговельних воєн, як було за Трампа. А ще політики говорили про ковід, про ймовірність іншої, нової пандемії, у разі, якщо світ тероризуватиме новий вірус, та ймовірну реакцію як Сполучених Штатів, так і Китаю, якщо або коли таке станеться. Говорили про Тайвані, про Іран і про торгівлю. По суті, це перша офіційна зустріч двох президентів відтоді, як Байден отримав посаду. Раніше вони обмінювалися лише телеграмами та телефонними дзвінками. Поїхати один до одного чи зустрітися на нейтральній території навряд чи наважилися б. А от розмова онлайн має свої переваги. Американські чиновники зізнаються, проривом ця онлайн-зустріч не стала. Але і переламних моментів вони самі не планували. Просто у Вашингтоні реалізують нову стратегію, коли політична конкуренція буде відкритою. І не означатиме, що кожен робить щось за спиною іншого. І саме цим китайські переговори Байдена можуть бути цікавими для України, для нас із вами, бо дають можливість зрозуміти, а як нова політична команда проводить власну політику. Чи чекати від неї жорсткості під час з'ясування відносин із суперниками, чи таки компромісів. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Зоряні війни. США звинувачують Росію у створенні небезпеки для Міжнародної космічної станції після того, як Москва задіяла орбітальну зброю, збивши старий радянський супутник. Про випробування в космосі повідомила американська розвідка. Мовляв, Росія використала експериментальну протисупутникову ракету і знищила апарат, який вивели на орбіту ще у 82-му році. На низькій навколоземній орбіті розлетілися 1500 уламків. У Пентагоні це схарактеризували як підрив стратегічної стабільності. Агентсек НАТО назвав дії Москви безглуздим вчинком, коли космічне сміття загрожує роботі МКС. У Москві у відповідь звинуватили Штати, мовляв, Вашингтон і сам використовує на орбіті подібне озброєння. Канада потерпає від злив. Надмірні опади спричинили повені та суву ґрунту. Негода найбільше вдарила по півдню країни. Влада міста Мері та з населенням 7 тисяч жителів закликала людей евакуюватися. Паводок затопив мости і вивів із ладу міську систему стічних вод. Сув ґрунту заблокував дві автомагістралі. У пастці опинилися близько сотні машин. Людей рятували за допомогою гелікоптера.
У зоопарку німецького Гельсенкірхена на публіці представили трьох новонароджених левенят – Джамілу, Кумані та Малайку. На світ дитинчата з'явилися понад місяць тому і весь цей час були під наглядом ветеринарів. Нині ж вони біля мами. За словами працівників звіринцю, малята повністю здорові і добре набирають вагу. І на цьому у мене все. О 20-й дивіться випуск подробиць. Я вам дякую за увагу, бажаю гарного вечора і прощаюся до завтра.